Убив, запакував у валізу і викинув в озеро. Ельдар – головний підозрюваний у тяжкому злочині – умисному вбивстві болгарської студентки Діші Елізії. Що Майдан знаходився в цім озері, 3 метри від цього берега. Вона в ковдрі була замотана, в ковдрі була замотана. В тім Чумайдані були купа камінь. Вони спеціально були, підготували камені, вони вже готувалися, щоб ніхто не знайшов того тіла. Це перша поява Ельдара Астанова перед камерами. Минулого тижня на суді першої інстанції йому обрали запобіжний захід – 60 днів арешту. Нині в апеляційному суді порожня камера. Його адвокат запевняє, хлопець боїться публічності. Та й батьки його, побожні туркмени, досі не знають, у якому страшному злочині підозрюють їхнього сина. Ви тільки послухайте, яку версію висуває захист хлопця. Мовляв, дівчина була наркоманкою і додому часто поверталася буйною. А того вечора смертельні ушкодження вона завдала собі сама. А бідолашний парубок запакував її у валізу і викинув, бо дуже злякався. Двоє свідків, на які посилається суд, вказують, що вони бачили в цей період потерпілу, яка перебувала, вони дають оцінку в стані сильного алкогольного сп'яніння, мій підзахисний стверджує, що вона була в наркотичному сп'яніні. Пояснює просто, що виявив рану мертвою потерпілу, злякався і свідок Кушнір допоміг йому приховати труп. Ну, ховав труп, ну, викинув. Але ж тепер хлопцеві дуже треба на сесію. Тому адвокати просять відпустити його під домашній арешт. Але державний обвинувач нагадує, такі тілесні ушкодження, від яких померла Еля, завдати собі просто неможливо. Провели над оболонку головного мозку, перелому кісток склепіння та основи черепа закритої і черепно-мозкової травми множинних перелом ребер, від яких наступила смерть потерпілої на місці. Відповідно, з тих версій, які висуває сторона захисту, що остання десь відповідно могла спричинити сама собі таке тілесне ушкодження, така версія є недоцільна. Суд непохитний, запобіжний захід Ельдару залишили без змін. І оскарженню це рішення уже не підлягає.